не може промовити ані слова, а дихає лише завдяки апарату. Роману 44 роки. Боєць з Першотравенська. На фронті спочатку повномасштабної. Воював на Бахмутському напрямку. Там і отримав тяжкі поранення. Перелам черепа, щелепи та кісток носа. Обличчя вкрай зранене уламками. Із лікарями та відвідувачами Роман поки спілкується телефоном. От і нам пише: «У мене все нормально, тримаюсь. Слава Україні!» Зараз захисник вже пройшов кілька операцій, розповідають медики. Найскладніше – позаду. Основна тут робота була анестезіологи, які стабілізували всі вітальні функції, щоб вижити в такій ситуації, коли розбита голова, коли розбиті всі пазухи, обличчя. Основа – це робота не хірургів, основа – реаніматологи, які дали можливість йому вижити. Нині життю бійця нічого не загрожує, кажуть лікарі. Та на цьому все тільки починається. Попереду в Романа ще десятки операцій, аби… Востановити функції, востановити зір, востановити… Все, що можна зробити лікарями. Медики додають, щоб повернути обличчя спотворене війною, Романа відправлять на лікування за кордон. А далі на бійця чекає одруження із коханою Тетяною та омріяні подорожі. Аймін Арнаут, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».